Політика.ua на каналі Рада вітає. Будемо говорити про медицину, а власне про наслідки куріння для людей, як боротися із цим негативним явищем для суспільства. Гостем нашого ефіру є головний лікар Київського центру здоров'я Ото Стойка. Пане Ото, вітаю вас у нашому ефірі. Ну і згідно статистики, 85 тисяч людей щороку помирають від хвороб, викликаних саме палінням. Так, так. Наскільки небезпечним на сьогодні все ж таки залишається куріння для людей? Ну, куріння, скажімо так, найбільш небезпечний фактор в тому плані, що на нього можна вплинути безпосередньо своєю поведінкою. Тобто кинути курити або не починати курити. Тому ця звичка розглядається як саме такий легкий фактор, який саме знизить і захворюваність, і смертність. Ну, знаєте, не починати легше курити, а от, легше. Власне, кинути. Більшість курців, які курять уже роками, важко піти все ж таки на такий крок. Так, ми це теж спостерігаємо. До нас, от коли звертаються, то це вже в основному люди, які багато років курять, які мають вже захворювання і хочуть кинути. І робили самі неодноразово вже спроби кинути курити. Деякі є люди, які по 7-8 разів так серйозно кидали курити і потім поверталися до куріння. То дійсно це вже з роками стає, на жаль, не просто звичкою, а це вже хвороба, яка дійсно і класифікується медично як розлади психіки і поведінки, пов'язані з вживанням тютюну. Так, так, це. А от власне, якщо порівнювати чоловіче і жіноче населення, яка статистика, хто палить більше? Безумовно, палять більше чоловіки, набагато більше. Ну, для порівняння вам скажу, що курить в нас 40% чоловіків старше 15 років, і серед жінок це всього 8%, тобто набагато менше. Але якщо брати середній вік від 20 до 40 років, да, то жінок буде вже курити в два рази більше, тобто 15, і навіть до, там, в деяких групах може бути до 20%, тобто кожна п'ята жінка. Ну і безумовно соціально звертає на себе більше уваги куріння жінок, і навіть коли просто візуально на вулиці, то люди скажуть, що багато жінок курять там, чи молодих багато курять, тому що на чоловіків менше просто звертають увагу. Угу. На жаль, от знаєте, паління все ж таки модним чомусь залишається серед молоді, тоді як в європейських країнах навпаки. Ну, судячи по своїм спостереженням, коли виїжджаєш в Європу, цього не спостерігаєш, щоб молодь палила. Ну, в нас просто, може, більш вільно себе почувають взагалі люди по курінню, все ж таки в Європі, особливо в Західній, більше. А в чому різниця? Регламентовані місця для куріння більше, менше громадських місць, де можна курити. Наприклад, в нас, в принципі, в законі теж непогано прописано, що не виконується закон. Але не виконується, да. От в цьому і річ, що мало хто на це з правоохоронних органів звертає увагу. Часто стоїш на зупинці, стоїть поруч молодий чоловік або жінка, палять, робиш зауваження, і тут отже, вислуховуєш там в свою сторону негативні репліки, знаєте. От, на жаль, і що хоча, робити в такому випадку? Да, ну, в принципі, як закон ухвалено, він начебто діє. Ну, от, в принципі, можна викликати поліцію, і вона повинна реагувати на це. І є такі прецеденти, ви знаєте, в нас, що дійсно, ну, робили зауваження, люди не реагували, то користалися послугами поліції. І може бути тоді накладений штраф, ну, після суду там від 51 до 135 гривень перший раз. Угу. Можна оштрафувати, а другий раз це може бути вже до 350 гривень. Так що, скажімо так, в принципі, ну, це може спрацювати. І, до речі, коли закон цей впроваджувався, то я пам'ятаю, що такі, якби частіше були випадки контролю. Поліція і в парках контролювала, і бувало просто робила зауваження, не доводила до складання протоколів, але тим не менш це все ж таки вплив був такий суттєвий все таки. Тому треба знову ж таки пригадати це і активніше може поліції працювати. Ну і плюс, мабуть, популяризувати все таки здоровий спосіб життя і шкоду куріння для організму людини. Так, ви знаєте, от молодь дійсно вона стоїть якраз перед вибором, і більшість людей починають курити до 18 років. Да. І
Ну, зараз ще спокуса одна з'явилася, це оці електронні пристрої різні, не дим, бездимний тютюн. Причому, якщо раніше цю електронну цигарку використовували для того, щоб перестати палити, то зараз її використовує молодь. Щоб починати курити, так. Да. І, на жаль, оця маніпуляція спрацювала, тому що, ну, от, наприклад, одна тютюнова потужна компанія, вона вклала $1 мільярд на компанію по поширенню оцих своїх електронних пристроїв бездимного куріння. І спрацювала. Чи шкідливе це бездимне куріння для тих, хто палить, і для тих, хто поруч знаходиться? Які наслідки має ця електронна сигарета? Електронна сигарета, вона дійсно менш шкідлива, це спостерігаю, що там менше цих концентрацій токсичних речовин, але вони є. Не можна сказати, що вона безпечна. Це ніхто не може цього стверджувати, тому що, ну, там, якщо не тисячі, то десятки виділених вже канцероген, токсичних речовин, в тому числі, і які можуть бути і канцерогенними. І з часом, ну, на жаль, ця сумна статистика може підтвердити, так як і тютюн спочатку десятки років не спостерігали дуже негативних наслідків, але коли почали масово курити і масово проводити наукові дослідження, то побачили це. Ну, от медики, зокрема, кажуть, як на здоров'я людини впливає безпосередньо паління? Це токсичні речовини людина вдихає, неважливо яким чином, дійсно, електронним, доставка нікотину чи бездимна, але все рівно людина інгаляцію робить і через дихальні шляхи вже йде вплив на слизові оболонки дихальних шляхів, трахею, бронхи, альвеоли, і всмоктується і розчинюється в крові через легені, іде поширення по всьому організму. Ну, це ефект. Курцям не треба доводити, тому що вони, в принципі, і вживають тютюнові вироби заради впливу нікотину на мозок, і вони його отримують. Нікотин вже потрапляє в мозок через 6-7 хвилин, через 6-7 секунд після вдихання перших затяжок диму. Тобто дуже швидко доставляється нікотин. І сам нікотин теж небезпечний. Він і приносить частково задоволення, але це психоактивна речовина, яка викликає залежність. І крім залежності, вона викликає, ну, скажімо, погіршення роботи головного мозку. Тобто знижується концентрація уваги. Або людина вже не може зосередитись, активізуватися без нікотину. Вона не може заспокоїтись без нікотину. Вона не може, скажімо так, розслабитись або навпаки активізуватись. Тобто всі вже мислительні процеси відбуваються за допомогою нікотину. І це теж, ну, погано. І як боротися, власне, із такою залежністю? От наскільки реально, адже наводили приклади, що є люди, які кидали по 7-8 разів і знову все ж таки починали палити. Так. Ну, ми завжди так намагаємось налаштувати людину, щоб вона для себе, по-перше, усвідомила своє куріння. Тобто не автоматично курила, а відчувала, почитала напис на пачці, да? Доставала сигарету навіть коли, то думала про те, що які плюси, чому вона курить, а чи не хоче вона кинути курити. І коли вона вже починає замислюватись над тим, щоб кинути, в чому будуть переваги цього, і щоб вона для себе ці переваги, ну, поставили на перше місце, щоб великий вони... відсоток таких людей, які все ж таки вдумуються, читають, що там на упаковці зазначено. Те, що зазначено на упаковці, помічають більшість курців, але реагують, на жаль, менше, ну, 1.5-2% курців кидають курити щороку. Тобто, от в нас такий зараз мінімальний відсоток. 6 мільйонів курців, ну, десь 6,5 мільйонів курців в Україні, і от це буде, ну, там 100 тисяч максимум людей, які кидають курити. Але якщо їм допомагати, підштовхувати їх до цього, то ця кількість зростає. Ну, наприклад, у нас от є сервіс по відмові від куріння, безкоштовний, з будь-яких телефонів можна телефонувати, і з сайту можна замовити телефонний дзвінок, дивитися сайт теж. Це то більше медична чи психологічна допомога? Психологічна допомога. Психологічна, тому що там консультанти-психологи, але яких ми підтримуємо, якщо є якісь складні випадки, то консультують і лікарі, перенаправляють тоді консультанти. І, ну, успішне консультування, скажімо, таке повне вже, коли сам той, хто дзвонить, клієнт, він призначає собі день відмови від куріння. От тоді вже консультант наш
відчуває, що він... Пане Уто, а ці консультації зазвичай відбуваються по телефону чи зустрічаються в телефонному режимі? Тобто ти можеш, навіть не виходячи з дому, зателефонувати психологу? Так, у нас якраз така практика є, що телефон так зроблений, щоб доступ був і зі стаціонарних, з мобільних телефонів. Доступ, ви знаєте, дуже активно дзвонять люди, ну, з великих міст це собою зрозуміло, але є з маленьких міст, з сел, сіл, деякі навіть жінки дзвонять для своїх чоловіків, там передають потім їм трубку, що от поговоріть з моїм чоловіком, щоб він кинув курити. Тобто, скажімо так, активність з'явилася. В основному це люди після 50 років. Які дійсно телефонують. Тобто молодь поки ще до послуг психологів не дійшла. Да, молодь більше відкриває сайт. Їм подобається більше подивитися на сайті, заповнити там анкети, протестувати себе. Якби для них це більш звично, більш так, ну, вважають вони відсторонено, вони можуть це зробити. Можна завести свою сторінку там. Тобто більше да так. А якщо ми говоримо, що мінімальний все ж таки невеликий відсоток, там 1-2-1,5% в рік кидають курити, да? А завдяки от власне співпраці, консультації психологам, який відсоток? Ну це подвоє як мінімум. А якщо ще і людина підключить, наприклад, нікотинзамісну терапію, медичні препарати є спеціальні, які допомагають зменшити потяг до куріння, да, зменшить оцей непереборне бажання закурити, синдром відміни, то це от, ну, в декілька разів може підвищити шанси. Так, добре, кінити. А оцей перехідний період, синдром відміни, електронна сигарета, про яку ми вже згадували, менш шкідлива, але вона допомагає відмовитися від куріння, стати таким, знаєте, ну, не складним таким елементом, що ти враз взяв і кинув, і дуже складно, а так куриш електронну сигарету, адже є багато таких знайомих, які переходять із звичайних цигарок щоб на електронну курити, сигарету. Так. Вони себе обманюють цим чи ні? В основному так. На жаль, в більшості досліджень наукових показано, що електронна сигарета, вона тільки відтягує, відтерміновує час відмови від куріння. І не є... Тобто обманюють вони себе все ж таки. Не є засобом, да, це відмови, на жаль. От є медичні препарати, да, там, от, наприклад, жувальна гумка з нікотину. Uh-huh. Вона, по-перше, має невелику концентрацію нікотину, але таку, яка може зменшити, полегшити цей синдром відміни, і вона, ну, допомагає людині от перестроїтись на те, щоб вона не курила, не тримала сигарету, не затягувалась. Тобто оці навіть такі, ну скажімо, вже звички куріння, зменшити їх. І от, ну, це теж допомагає людям, у кого є залежність, знову ж таки, я підкреслюю. Тобто чарівної пігулки не треба шукати, її немає. Безумовно, це потрібна сила волі, в першу чергу, мотивація, актуальність того, що ти кидаєш. Ну, може бути підтримка консультантів, рідних, лікаря. Тобто, чим більше буде людей, якби, в команді, які підтримують цей намір, тим буде людині краще і легше кидати. Але в той же час, якщо в неї є синдром такий от залежності сильний, то вона повинна звернути увагу, і лікар повинен рекомендувати от такі препарати, ну і заспокійливі, можливо. Тобто медикаментозне ж втручання має, да, бути, тобто, задіяне. Допоміжне, крім психологічного. Психологічно обов'язково повинна бути підтримка, план відмови у людини, тобто її розуміння, як вона буде діяти в критичних ситуаціях. У кожного щоб з нас вона знову не взяла цигарку. Да, да. Наприклад, люди, які там бувають в сильних емоціях, вони часто повертаються до куріння. Да? Там, десь на святі вони розслабляються, да, на підпитку і закурили. Або навпаки, серйозний стрес, там, да, посварилися десь вдома чи на роботі, там якісь конфліктні ситуації, закурили. Так от, їй треба людині прогнозувати це і звикнути до того, що вона буде вирішувати ці проблеми без сигарет. Пане Ото, а зазвичай скільки часу йде на, в середньому, на того чи іншого пацієнта, який все ж таки хоче кинути курити? Наскільки довго тривалий цей процес? Ну, ви знаєте, в нас така задумка от навіть на сервісі, що ми будемо як мінімум 3 консультації надавати людині, тобто при зверненні, потім другий раз це
за день, за два до відмови від куріння, або в день відмови від куріння. А, тобто спочатку звертається до вас людина, спілкується з психологом, а потім уже людина, яка палить, сама вирішує, все ж таки приймає для себе рішення, коли вона остаточно зрештою відмовиться курити. Так, так, да, да, це її рішення. Але... І вдруге вона зобов'язана якби вам позвонити. Ну, да, не зобов'язана, ну, але... Є така домовленість. Є домовленість, да, що вона дзвонить. І третій раз вже консультант може подзвонити, це коли людина вже кинула курити. І оцей день відмови відбувся, через там 2-3 дні після цього, так, скажімо, проконсультувати її, підтримати її в цьому, що вона не курить, тому що саме перші дні самі важкі, от для перебудови організму, обміну речовин, психологічно людині, от перші дні, ну перші тижні, це от саме важливий час, щоб утриматись від куріння. А от що кажуть лікарі, чи можна отак різко взяти, обірвати, кинути? Як Безумовно. Це позначиться на здоров'я? Адже психологічна залежність надзвичайно висока. Є, є. Але, тим не менш, це єдиний шлях кинути курити. В принципі, до цього... Тобто не зменшувати кількість цигарок, а відразу взяти і розірвати. Краще зразу взяти процес і розірвати, да, процес, тому що, в принципі, деякі люди пробують менше курити. Переходити на електронні цигарки, наприклад. На електронні, але людина повинна усвідомити, що вона все рівно... повинна кинути, да? Тобто прийти до того дня, як я кажу, день здоров'я. І цей день здоров'я, ну навіщо його відтягувати, там, зменшуючи кількість сигарет? Треба просто підготуватися до цього психологічно самому. І от причому деякі люди дійсно, от вони або дуже твердо вирішуються, або є деякі люди, які вирішуються тому, що потрапили в лікарню, наприклад, на жаль. Тобто в них все рівно відбувається сильна мотивація. І тоді, ну, якби людина рішуче діє. Яку мотивацію ви ставили, власне, створюючи, відкриваючи цей сервіс надання допомоги у припиненні куріння насамперед? В нас мета така дуже, можна сказати, амбіційна з одного боку і ну, не хочу сказати далека. Ми хочемо, щоб оцей номер телефону і сайт був надрукований на кожній пачці сигарет. Ну, ви принаймні можете його і озвучити у нас в студії. Так, будь ласка, це 0800 50 55 60. Дуже такий простий телефон. А сайт stopsmoking.org. UA. І ви намагаєтеся, щоб кожна пачка, упаковка цигарок була, власне, обов'язково зазначався цей номер телефону і номер сайту, куди можна звернутися. Що для цього потрібно? Ну, для цього потрібна ще фінансова підтримка бюджетна, тобто, ну, державна, і щоб цей телефон, поки що він, скажімо так, в проєкті Всесвітньої організації охорони здоров'я, МОЗ, безумовно, Міністерство охорони здоров'я підтримує цей проєкт, ну, як скажемо... Тобто це як міжнародний державний проєкт. Так, да. Але фінансування йде від Швейцарської агенції розвитку. Тобто поки що державних грошей сюди ніхто не вкладав. Тому наша мета все ж таки перевести фінансування цього сервісу на сталий такий бюджетний розвиток, тому що проєкт колись закінчується, да, і тоді ну, не можна друкувати. Це перше, і коли він буде стале, тоді вже законодавчо закріпити, а це законодавчо закріплюється зобов'язання тютюнової індустрії друкувати оці попередження на пачках. Для цього не потрібно там певних законодавчих рішень? Певні законодавчі рішення потрібні, тільки я от зараз не готовий сказати, чи це достатній рівень Кабінету міністрів. От, наприклад, для затвердження піктограм і цих попереджень на пачках достатньо було постанови Кабінету міністрів. Можливо, для того, щоб друкувати ці пачки, теж буде достатньо постанови Кабінету міністрів і разом з піктограмами будуть йти ці, ці друковані. Тобто, наскільки я зрозуміла, ще жодної пачки, на яких не друкують. На жаль, ні. Це наша ще далека така стратегія. Певно, допомога для курців, які хочуть курити. Так. Я ще бачив на канадських пачках, до речі, вони дуже досягли гарних успіхів. Ну, якщо зважати на те, що в 80-му році в них один з найвищих рівнів куріння був, а в 90-ті вже один з найменших. В них ще, крім цього, що сайт і телефон був, я от бачив ці пачки, хоча сам не був в Канаді, ще вкладиш є, з порадами, як кинути курити. Тобто такий, знаєте, вже повний набор для курця. Бачите, в Швейцарії, згідно його досвіду, на 1% вони вийшли, да? Курців, куріння? Які залишилися. Да. От на який відсоток у нас з позитивних умов плануємо вийти? І скільки діє сервіс, скільки вдалося вже
скажімо так, посприяти, допомогти людям кинути курити? Чи є у вас така статистика? Є статистика, так. У нас на сайт звернулося там більше 14 тисяч людей. Це за який період? За рік роботи. На телефонну лінію більше 1000 звернень. Тобто 15 тисяч. Так, да, десь 15 тисяч. І от зараз вже такий є, ну, у нас проєкт, що ми будемо аналізувати успішність припинення, тобто наскільки людям допомогло. Ну, ми сподіваємося, що це буде там хоча б 5-7% тих, хто подзвонив, це вже буде результат, можливо, і більше. Так що ми сподіваємось, що ми допомагаємо людям кидати курити. Ну і сподіваємося, що люди в молодому віці, коли визначаються палити чи ні, все ж таки дослухаються до медиків, виберуть здоровий спосіб життя і взагалі не почнуть палити і не будуть знати, що це така шкідлива звичка психологічна, від якої потім на майбутнє буде складно відмовитися, але все ж таки все можливо. Так, ви знаєте, ви мені нагадали відеокліп, який теж ми зробили, де вже дитина не знає, що таке сигарета, і мама їй не може вже і пояснити, що це таке. Ну і слава Богу, сподіваємося, що і в Україні будуть такі часи, коли не потрібно буде пояснювати дітям все ж таки, що це таке. Сигарети, наскільки вона шкідлива для нашого здоров'я. Але всі будьте здорові. Ото Стойко, головний лікар Київського центру здоров'я, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за розмову і глядачам. Будьте з нами далі на парламентському, ви будете знати набагато більше.